Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». Зараз хочемо представити вашій увазі поступальну віброплиту від компанії «Масальта». Моделька даної плити MSR90-2. Ось вона, власне, розташована перед нами. Поступає вона відразу в комплекті з транспортувальними колесами, їх відповідно тоді, коли плита прибула на місце, або можна або зняти, або відповідно підняти, в залежності від того, від вашої ситуації. Що ще можна додатково сказати? Сила удару 1300 кг. Наша підошва розміром 53 на 50 см. Рух за секунду вона має 40 сантиметрів, перепрошую. Потужність двигуна від локшину 6,5 кінських сил. Ось, зверніть увагу, що Масальта поступає як на локшині, так і на двигуні Honda. Honda буде в два рази дорожча, хоча локшин доволі довго завозиться. І, ну, знаю, дуже багато продаж по локшину, тому що він значно дешевший від Honda. Проблем у людей нема. Якщо у вас толковий буде оператор, все буде своєчасно перевіряти, змінювати фільтр, то буде служити у вас доволі довго. Ну, що можна ще сказати? Бак для води, специфічний, кришка йде вже резинова, щоб під час роботи її було важко згубити. А на всій Масальті обов'язково є бірка з роком і місяцем виготовлення. Ну, тобто ви можете відстежити. Це видно, що партія була минулого року. Зазвичай прихід на них або весною, або літом, відповідно до сезону. Ось. Ну, якщо можливо, вам буде ще потрібно додаткова інформація по віброплитам, чи можливо підібрати віброплиту для вашої ситуації. Мене звати Сергій із компанії «Електромотор». Чекаю на ваші дзвінки і при замовленні ви обов'язково дізнаєтеся про розмір своєї знижки.